Інвестор Василь Капацина розповів історію заводу. В 2000 році це була показова приватизація. Група зайшла у якості акціонерів. 6 років вона успішно працювала на цьому заводі. На заводі працювало кілька тисяч чоловік. Будували десятки суден. У 6-му році до Дамен увійшов Акер. Внаслідок вони повністю передали ці акції. Ну так сталося, що в 8-му році іноземні інвестори продали акції 98,7% російському інвестору. Це група відомого російського олігарха Юсуфова Ігоря Хануковича. У 2011 році суднобудівний завод «Океан» став банкрутом. Коли будувалося судно, через офшорні підконтрольні компанії будівництво кредитувалось. Кредитувалось в розмірі набагато менше його собівартості. А коли судно готове, судно передавалося замовнику. Повна ціна йшла в компанію «Океан Інвест», зареєстровану у Білокам'яній столиці нашого сусіда. У грудні 2018 року на аукціоні товариство з обмеженою відповідальністю «Торговий дім Анона» власник Ігор Волошин придбав завод «Океан». Інвестор говорить про плани на 2019 рік. У лютому наступного року на суднобудівному заводі «Океан» буде працювати кілька сотень працівників на постійній роботі. Це буде 300-500, як у нас складеться ситуація. Ось цього ми почнемо. Но перша наша задача – це інвестувати в управлінський персонал. Без командирів виробництва здвинути цей проєкт успішно ми не зможемо. Нагадаємо, суднобудівний завод «Океан» продали 3 грудня на відкритих торгах за 122 195 000 гривень. Стартова ціна становила 1 100 000 гривень. Вікторія Андрушків, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.